убежище – это один из участков музея Одесских катакомб, который был, ну, числился за музеем до 24 февраля 22 года. Потом, после 24 февраля, музей передал людям под убежище. Мы здесь силами жильцов, соседей организовались, занесли сюда все, что нужно, провели свет, интернет, сделали туалет, чтобы людям было где укрыться от, не дай бог, какой-то там серьезной бомбежки. Как противорадиационная, нет. Здесь самое первое, чего здесь нет, это ни фильтров воздуха, ни вентиляции, ничего такого, что сможет обеспечить хотя бы чистым воздухом людей, здесь этого нет. То есть, если вдруг какая-то радиационный взрыв произойдет, то это будет братская могила. Рівень забруднення, який там і виникне в разі, якщо вітер буде спрямований саме на Одеську область, він не буде настільки значним, щоб треба було евакуювати чи відселяти населення. Навіть при самому потужному вітрі, при тайфуні, що йде там з швидкістю 100 і більше кілометрів на годину, підльотний час становитиме щонайменше 3 години, тобто все населення буде попереджено, що саме треба робити. Але я певен, що укриватися в укритті ані в якому випадку не потребуватиметься, достатньо просто зачинити вікна, двері і не знаходитися на вулиці. То рівень забруднення буде співставний з тим, що було через півроку після аварії на Чорнобильській атомній станції. А ніяких короткоживучих радіонуклідів не буде. Вони всі вже встигли розпастись. Якщо стається ядерний вибух, то є вірогідність викиду радіоактивного йоду. Тоді він внідряється, в структуру гормонів щитоподібної залози і порушують фактично всі біохімічні, біофізичні процеси, які відбуваються в нашому організмі. В жодному разі не треба заздалегідь приймати якісь медикаменти, тим паче калій-йодид, про котрий зараз дуже багато кажуть. Його ми приймаємо, цей препарат ми приймаємо тільки в тому разі, коли буде на це команда. Людям старше 40 років взагалі цей препарат приймати не потрібно. Якщо така є необхідність і хтось хоче бути там забезпечений, так, можна купити. І принаймні там в центрах первинної медико-санітарної допомоги ми маємо запас цього препарата, ми будемо його видавати, але тільки після того, як будуть на це додаткові вказівки. Чесно кажучи, я не вірю. Я не вірю, що може бути щось таке глобальне. Якесь таке в мене перечуття своєї. Ні, не готую. Слухала доктора Комаровського, сказав, що не потрібно йодом запасатися, там щось робити. Треба біжати як можна на вищий поверх, десь 10 плюс. Таке приміщення, щоб воно було бажано з новими вікнами, стеклопакетами, гарно закривалося, бажано герметично. Краще мати таких сусідів, щоб вони мали там якийсь запас води, продуктів на перший час. Ну і пережидати, куди буде дути вітер і якої сили. Трохи запас води, трохи запас продуктів, майже все, що я можу зробити. В принципі, я не виключаю того, що вони можуть це зробити. Але якось не готуюся спеціально. Я думаю, треба закрити вікна, сховатися десь у ванній кімнаті, запастися їжею, водою, деякий час не виходити. Дивитися на ситуацію, що каже влада, як це буде. Ну, Одеса, вона далеко від Запорізької атомної електростанції. Я сподіваюся, що
до нас не достане все ж таки.